Сьогодні п'ятниця, 23 липня, і ми зрозуміли з Енджі, от вже скільки, півтори години ефіру пройшло. Я розумію, Енджі, що треба нам з тобою увірватися у вихідні. І сьогодні обов'язково релакснути. Слухай, ну для того, щоб був класний релакс, потрібна класна музика. І, звісно, ми для наших глядачів підготували музичних гостей з їхніми цікавими композиціями. До нашої студії завітав Денис Борисовський, музикант, художник, режисер та експериментатор. Уявляєте, скільки в собі поєднує одна людина. Але найцікавіше, що ми вже дізналися поки що, тут спілкувалися без глядачів, це те, що ви взагалі айтішник. І у вас навіть була своя айтішна компанія. Енджі, я вибачаюся, у нас буває така історія, коли до нас приходять класні чоловіки, і Енджі вже пливе. Проте, дивись, зараз у нас буде... Ми зробимо, друзі, яким чином? Ми зараз... Кліп у нас є на пісню «Мій сон». І кліп досить таки крутий. Проте, контент 18+, рамки ранкового ефіру не зовсім дозволяється показувати. Ми зараз вам увімкнемо аудіо, ви послухаєте. Ми теж тут, до речі, поговоримо і потанцюємо, потім повертаємося у студію і вже говоримо особисто з Денисом, тому що мене завжди хвилювало одне питання. По-перше, як люди стають айтішниками? І друге ж питання до цього, як айтішникам вдається настільки розкривати свій творчий потенціал? Дуже цікаво. Це пошук себе. Зараз, Денис, вибач. Є один важливий момент. Ми тобі хочемо ось цю... А, як ми чули? Отак є. О, я до таких мікрофонів. Може навіть заспівати. Дивись, давай одразу розпочнемо з того, взагалі, що, по-перше, ми раді, що ти там в нашій студії. Бачиш, навіть мікрофони трішечки втратили голову, не знають взагалі, працювати чи не працювати. Так. І зараз все ж таки нам хотілося поговорити про те, от який момент ти зрозумів, що IT-сфера стала тобі занадто такою, знаєш, як тісною, і ти вирішив поринути в творчість. Взагалі, я командний ігрок, і коли зрозумів, що я вже не потрібен там, і що всі роблять щось набагато краще, ніж я. Тому я делегував все і відчув, що мені щось хочеться робити інше. І творчість, вона впливає більше, ніж IT, я впевнений. Тому що технології змінюють наше... Це як якісь допоміжники нам, так? Але вони не вчать нас відчувати. А відчувати це... Я відчуваю, що відчувати це найголовніше. Це як емоційний інтелект. Це дуже-дуже зараз такий продукт рідкий. Нас вчать, як думати, як покупати, як вдосконалювати свій побут. Так, побут. Життя. Але відчувати нас вчать лише художники, поети, музиканти, письменники. І це набагато впливає на мене і на інших, я впевнений, сильніше. Тому я роблю це те, що я вважаю корисно і для мене, і для інших. Слухай, от мене цікавить, я знаю, що усі такі, знаєш, доленосні випадки в житті бувають завдяки якомусь тригеру. От у тебе яка точка відліку, коли ти зрозумів, що емоції важливі? Зараз я... Це дуже було чітко. Я сиджу на роботі і чомусь включив відео, кліп Фредді Меркурі «We are the champions», здається. І це був лайф, і я відчув, як він... Як же це кайфово, коли відверто ти можеш говорити і співати те, що ти відчуваєш. І це була абсолютна щирість така. І в мене щось... Я зрозумів, що я хочу також бути щирим. Це було і лячно, і... Я не міг повірити, що я таке зможу, але я пішов на курси по вокалу і почалося мій шлях до себе. Спочатку це були кавери якісь, але потім я зрозумів, що я не згодний з тими словами, що в піснях інших. І це був останній кліп був «Халілуя» Коена, я переспівав його і останні рядки я переписав, тому що був не згодний
з його точкою зору. І почав писати свої пісні. Ну от, а про те, як ти саме почав писати свої пісні, взагалі дуже цікаво, тому що ми знаємо трішечки про те, що це теж такий був незвичайний процес, що це до тебе прийшло якось теж раптово. І чи міг би ти розказати, як ти саме пишеш пісні, з чого розпочинається цей етап? Зараз от я так розкачався на поезію, тобто увага в мене в слові і відчуттях. І навіть сьогодні вночі до двох ночі я писав якісь рядки, бо приходило таке натхнення і був відкритий канал, тому що вночі ніхто тобі не заважає. Зараз зачитати по пам'яті? По пам'яті ні, але... Давай з найулюбленішого. Є в телефоні, в смартфоні. Найулюбленішого? Да. На російській мові. Є такий вірш, який я ще не... Я не буду робити на нього пісню, бо це втрачається щось. Я так хочу предельно честным быть собой. Я так хочу предельно честным быть. По сердцу жить. И под луной с тобой об этом говорить. Я не стану заложником собственной славы. Слышать себя. Вот мой главный успех. Деньги люблю я. Но и не стану душу терять из-за звонких монет. Вау. Ну це добре. Ну, це знаєш, максимально актуально для нинішнього покоління. Мене зацікавило те, що ти кажеш щирим і чесним з собою. От що для тебе щирість і як для тебе бути чесним з собою? Тут потрібна така мужність. Тому що іноді це йде на конфлікт з тим, як бачать тебе люди, з їхніми очікуваннями, з тим, що ти... Тут треба прийняти себе. Прийняти і... Взагалі, коли розумієш, що всі прагнуть лише бути щасливими, але ми всі в пошуку цього і іноді просто не вміємо. Тут можна зрозуміти іншу людину, що він також прагне бути. Ми всі в цьому пориві, всі однакові. І тому ти відносишся до себе так само, коли ти починаєш відноситись до інших. З такої позиції. Не суди, не судимо будеш. І треба довіряти. Довіряти собі, своєму серцю. Не підстраюватись під тренди якісь. Але взагалі вони на нас впливають. Ну, якщо ми говоримо про чесність з собою, то це потрібно одразу віддавати собі зрозуміння того, що є певні ризики. І економічна IT-сфера, вона економічно стабільна. Творча сфера – це, ну, як повезе, і на першому етапі завжди дуже складно пробиватися. Чи не лякає тебе це? І чи є, наприклад, вже зараз на цьому етапі в тебе якісь труднощі, як ти з ними впораєшся? Так, я взагалі за баланс. Я дуже... Я не хочу улітіти та повністю забути про реальне життя, матеріальне. Воно мені дуже подобається. Навіть іноді якісь емоції, такі як страх, заздрість, вони теж гарні. Не треба від них говорити, що ми святі. Так, ну, я про себе говорю. В мене, в нас це є це. І я почав, тому я почав з матеріальної сфери. Але IT мені подобалось навіть, я почав, коли був крах доткомів, але мені це подобалось не за гроші. Але коли я отримав якусь стабільність, то стало краще, легше в творчості займатися. Тому так поступово я з чогось більш стабільного прийшов до більш чогось такого, що... Від чого я не очікую якісь стабільності. Навпаки, творчість – це нестабільність. І це гарно в цьому. Не лякає? Не лякає, це навіть гарно. Тому що повинно щось бути стабільне і щось нестабільне. Коли так є, то це щастя. Коли все нестабільне, то це да, це не гарно. Зона комфортна повинна була, та, щоб вийти з неї, вона повинна бути. Тобто з неї я виходжу і це приємно щось відпускати. Так, мені, знаєш, от дуже подобається наша з тобою розмова у тому сенсі, що айтішники, от це мій, знаєш, такий досвід із життя, це люди, які, як правило, все оптимізують, і враховуючи своє життя, і вони розривають усі шаблони. Ти зараз сказав про те, що IT-сфера тебе зацікавила не за гроші, а є такий, ну я не знаю, напевно, буде жорстко сказано, що це стереотип. От коли ти гориш саме своєю справою, гроші – це просто побічний результат твого успіху. Ти підтверджуєш це?
Перш за все, IT – це лише інструмент, хочу сказати. Різні бувають люди. Засновники компанії – це мрійники. Мрійники і тим вони схожі на творчих людей, тому що у творчості ми також мріємо про щось, ми створюємо з нічого щось, так же само, як і в IT. В нас нічого немає, тільки комп'ютер. І це дуже швидко можна щось втілити, без якихось там щось матеріального. Бо матерія, вона більш така інертна. А IT – це дуже швидко ти втілюєш свої мрії. Тому для мене IT було це інструмент для втілення якихось мрій. От я почав, коли мене дідусь втратив зір, і я написав програму, яка читає текст голосом. У 2000 році такого ще не було. Тобто мені хотілося допомогти. І так далі я йшов, якісь мрії хотілося втілювати. А музика та кіно – це те ж саме. Є якась мрія, і ти хочеш її поділитися, і вона змінює світ. Тому що люди бачать це, і це якось впливає на них. Слухай, от є один такий з давніх давен, це вже стереотип. Да. От хочеться дізнатися, що ти з приводу цього думаєш. Митець, от, творча особистість, вона повинна бути голодною? Як ти розумієш це? Тут, як Соломон сказав, що, Боже, не дай мені бути бідним і не дай мені сверх богатства. Повинен бути легкий стрес. Не суперстрес, бо ти нічого не зможеш зробити, він тебе паралізує. І не супер релакс, тому що ти також ослабиш. Тому повинно бути в тонусі, золота середина. От десь от середній шлях це гарно. Коли в тебе є напруга ця, як. Ти знаєш, у тебе нестандартне бачення. Мені це подобається. Дякую. Дивись, мені, звісно, все подобається. Хлопці, ви пішли в таку дуже філософську цікаву тему, але як дівчина, я слухаю композицію, одразу думаю, що цією композицією мені хочуть сказати. І знаєш, давай спробуємо такий невеличкий експеримент. Я твоя слухачка, яка випадково натрапляє на твою композицію. І чим твої музичні композиції відрізняються, наприклад, від композиції, там, не знаю, Кіану Ельзи чи ще чогось? В чому твоя особливість? Можливо, в написанні тексту, можливо, в музиці. Що це? Чим ти мене здивуєш? Ну, тут я не можу себе хвалити самому, тому що в пісні все сказано. Якщо ти відчуваєш, то відчуваєш. Якщо ні, не всі розуміють, не всім йокає. Мені дуже подобається. Я вважаю, що це дуже класно. Але коли я починаю порівнювати, це шлях такий білісний трохи, тому що творчість йде не від того, що я зрівнюю себе з кимось і копіюю, а із внутрі. Тому що коли ти все справжнє йде знутри. Тому аналізувати може бути творцем, або оцінювачем. Я творець, я не можу себе оцінювати. Тому але я пробую взагалі. Я зараз скажу. Мені йокнуло таке слово, мені казали про мою музику, що вона об'єднує. Я сам дуже хочу об'єднатися з людьми. Це не так просто, бо я мемрійник, і ми трохи відділені від комунікації, дуже часто почуваю себе самотнім, і це непогано. Але музика, коли ти співаєш, ти з'єднуєшся з людьми, і людей вона об'єднує. Коли ти дивишся стадіон, там Фредді Меркурі виступає, то ти розумієш, що він зробив набагато більше, ніж... Хоча Стів Джобс також він об'єднує, так, айфона? Так. Цілий ком'юніті. Але музика об'єднує якось серцем. І це дуже приємно. Я вважаю, що коли люди почнуть об'єднуватися, то більш буде стартапів таких, як швидше ми вилікуємо рак, швидше улітемо на Марс, коли люди почнуть розуміти один одного. Мені здається, цей момент, коли ви зараз порівняли Стіва Джобса, да, з музичними виконавцями, якраз те, про що ви казали на початку – відчуття.
І техніка – це те, що вона зараз, на жаль, забирає всі ці відчуття і живе спілкування. І в цьому крутість. Але знаєте, якщо ви вже не можете про себе нічого такого сказати, я як оцінювач можу сказати, що ваші пісні, вони не мають дуже часто приспіву. Це перша пісня без приспіву. Перша пісня без приспіву. Так, тут є така інструментальна там секція, але… А чому так? Всі звикли повторювати приспів, там, не знаю, ну, будь-який приспів завжди всі підхоплюють. Вірусний, приспіву, як правило. Немає. Вірусна. Але він відволікає іноді. І це якийсь, як в маршів щось робить, бабам, якийсь. Але тут глибока композиція, не хотілося якось втрачати увагу з основного тексту. Тому не хотіло зробити це. Я йду інтуїтивно. Є одна зараз пісня така в роботі. Там приспів лише один в кінці. Mm-hmm. І вона ідея така по нарастанню. Mm-hmm. Така вийшла інтересна пісня. Слухай, мене вражає твій нестандартний підхід от до всього. І от одразу прилітає банальне запитання із шоу-бізнеса. Mm-hmm. От шоу-бізнес, він в Україні працює зазвичай як конвейер. Тобто є якісь стандарти, яким співак повинен відповідати для того, щоб мати успіх. Mm-hmm. Наскільки я розумію, ти не дуже хочеш відповідати цим стандартам. І от чи не лякає тебе, що може щось не вдатися так, як ти хочеш? Все одно ти колись прийдеш до цих стандартів. Це не тільки в українському, це взагалі це було і 100-200 років тому. Я читав Блуватську, вона також каже, що два шляхи завжди є. Популярність, тобто ти можеш щось зробити таке хайпове швидко, і так швидко воно забудеться. Інше слово вона сказала, ізвісність, по-моєму. Вічне. Тоді ти йдеш своїм шляхом, воно не так швидко. Але перевага цього шляху в тому, що ти сам зростаєш. Mm-hmm. Тому що коли ти робиш щось хайпове, ти сам не зростаєш. Для мене це шлях, перш за все, до себе. Mm-hmm. Музика – це шлях до себе, і це дуже корисно. Це мені в інших сферах розкриває мене набагато більше. Тому і є шанс, що коли ти любиш щось своє, то це полюбить інше. Тому ти як магніт, але це треба бути стабільним таким і вірити в себе, навіть якщо комусь не подобається. І я пробував щось робити, щоб подобалось всім, питав тут робити приспів чи щось, але усіх різні смаки. Тому я розумію, що ні, я буду робити, як я сам відчуваю. Але на мене впливають ці тренди, тому я якось запозичую якісь популярні штучки. Тому я не можу сказати, що вона така автентична. Десь 2 роки тому я починав, там, я взагалі не пів, я щось нашоптував. Але зараз я почув якісь регійні мотиви, вони мене зачепили. Зараз навіть мене зацікав кальянний реп трохи. Джоні, от мені дуже подобається. Така, я відчув, я вчора писав пісню, як в такому манері. Дуже там глибоко я кайфанув. Слухай, от про сингл «Мій сон». Цікаво те, що, на жаль, ми не змогли показати кліп, тому що там є певні сцени, які в ранковому ефірі недоречні. Проте цікавить, як от народилася ось ця ідея з таким контентом? От чому саме такий нестандартний? Да, так, я розумію. Перш за все, у кліпах зараз ми тренуємось робити такі міні-фільми, тому що десь за півроку будемо робити з моїми товаришами кіно, повний метр. Повний, так. Угу. Тому ми в кожному кліпі зараз експериментуємо з новим жанром. Угу. І цей жанр, що в «Мій сон», це був хорор чи щось таке. Мені не дуже це було близько, скажу одразу. Але тут ідея була в тому, що пісня ніжна, а давайте зробимо якийсь треш, щоб це було вау, щоб не робити масло масляне. Тобто ти вирішив саме вистрілити контрастом? Контрастом? Ні, у нас команда невелика така в Дніпрі. І контрастом, так, на контрасті. Але в пісні є такі нотки якоїсь такої, щось такого навязчивого, паранедального є таке. Бо це пісня про кохання, але таке
невзаємне, щось нереалістичне, от таке. Слухай, послухайте. Токсичне, може таке замріяне і відірвано від реальності, тому як у многих багатьох мрійників. Тому що ти бачиш жінку і щось собі уявляєш, а потім страждаєш, а потім бачиш, що ти сам створив цей образ, і вона зовсім інша, і у вас немає конекту. Але ти щасливий і говориш їй, залишайся такою ж, і залишайся зі мною, і надихай мене. Тому що не обов'язково буває таке кохання, коли ти навіть не потрібно розмовляти з людиною. Ти просто розумієш, що перш за все в тобі є це почуття. І це класно, коли ти можеш кайфувати від цього. Так, ви це кайфуєте від спілкування, хлопці, навіть боялася якось влізти в вашу розмову, але мені все ж таки цікаво, чи шукаєте ви зараз собі якогось компаньйона, наприклад, чи думаєте ви про якусь колаборацію з кимось? Завжди. Хто це на першому? Але тут це некомерційна історія повинна бути, тому я бачу багато колаборацій, які не дуже якісні, вони йдуть якось від бізнесу. Останнє мені подобалось лише дует Леді Гаги з піснею «Швало», не пам'ятаю. Там було дуже якісний дует, але вони потім навіть уже поженились. Одружились. Тобто це було дуже щиро. А от ви з ким хочете? Я хочу з усіма, але як воно вийде, тут конект дуже бути якийсь, щоб щось окнуло. Тому я роблю своє. Хто мені подобається, я також пишу. Іноді відповідають, іноді ні. І шукаємо. А кому вже пропонували зірок? Є якісь? Зірок? Ну, мені дуже подобається Піано Бой. Я з ним знайом, але так не дуже хочу нав'язуватись, щоб там дует зробити, тому так може вийде, може ні. Бабкін також знайом з ним. І Джомала не знайом, бачив, дуже мені подобається. І мені подобається, не дует був з Хлименьком Злива. Це да, топ. Взагалі, коли з'єднуються жанри, ось як у Джамали джаз з якимось хіп-хопом, як у Хлебника, то воно дуже гарно, і це гарно для всіх. І для виконавців, і для індустрії взагалі. Індустрії глядачів, бо ти коли бачиш двох різних людей, які спілкуються і поють разом, ти радієш цього. І якось ти бачиш, що світ не такий вже поганий. Денисе, знаєте, ми хочемо побажати вам від нашої ранкової студії, від усіх глядачів, знайти той свій контраст, записати з ними ту пісню, яку ви все ж таки відчуваєте, щоб вона донеслася до глядачів. І сподіваємося, що потім ми матимемо змогу вже більш якось широко чути про ваше творіння, слухати його і насолоджуватися ним. Дуже дякую. В нашій студії був Денис Борисовський. Так, друже, ми тобі вдячні, що ти приєднався до нас у ранковому шоу. І знаєш, мені дуже сподобалося, як ти сказав, ми усі мрійники. І коли ми з Енджі починаємо мріяти, знаєш, там про хороше, про велике, про творче. Відключаємося з ефіру. Так, перемикаємося просто з ефіру і помітили одну штуку, що коли ми в такому розслабленому стані, починають відбуватися якісь дива. І з нашим емоційним станом, і з людьми, які до нас приходять. І ми просто хочемо тобі ще раз наостанок побажати, нехай у тебе все буде з користю тільки для тебе, все складається тільки за твоїм шляхом. Дякую. І ти крутий, бо ти не боїшся бути собою. Дякую. Друзі, дуже приємно зараз було. Важливо, щоб ви запам'ятали одну штуку. Денис Борисовський сьогодні на власному досвіді довів, що не потрібно соромитися себе і не потрібно соромитись дивитися правді у вічі. Дякуємо вам, що ви переглянули щойно це відео. Ми готувалися, ми старалися. І дякуємо вам, що ви з нами на нашому YouTube-каналі «Правда тут». Усі найактуальніші новини та найцікавіші гості будуть тут. Так, друзі, і не забувайте підписуватися на наш YouTube-канал, ставити коментарі, писати точніше, і не забувайте про палець догори. Нехай щастить! We'll be right back.
We'll be right back.